І ось в ці хвилини в Кабінеті міністрів триває засідання. Урядників надвечір зібрав прем'єр Яценюк. Навіщо? Запитаємо Бориса Сачалка, він зараз наживо з нами. Борисе, то чи закінчилося це засідання? Добрий вечір, Віта. Насправді воно буквально кілька хвилин тому розпочалося. Планували його розпочати о 5-й годині, потім перенесли на о 5:30. От буквально зараз Яценюк розпочав свою промову. Якихось сенсаційних заяв сьогодні від прем'єр-міністра не очікують почути. Журналісти вже тут окреслили коло питань, про які говоритиме Яценюк. Це податкова реформа і це проект бюджету 2016 року. Власне, про податкову реформу сьогодні говорила і Наталя Яресько. Я нагадаю, що вже третій день поспіль триває звіт міністрів про їхню роботу за рік. І от сьогодні розглядали якраз економічний блок. Яресько розпочала свою промову із того, в якому стані їй дісталася країна. Коли мене було призначено на посаду, Україна ледь могла фінансувати базові соціальні статті витрат державного бюджету. Ми не мали чим сплачувати пенсії та зарплати. Ми майже не мали резервів Національного банку України для того, аби підтримати курс гривні. Але нам вдалося захистити нашу країну від фінансового колапсу. Міністр каже, що фінансової прірви вдалося уникнути. За лінією МВФ Україна вже отримала два транші. Третього Яресько очікує одразу після ухвалення бюджету та податкового кодексу. Попередній захід для наступного траншу – це прийняття бюджету і податковий кодекс, який формує той бюджет. Тобто, як тільки ми це зробимо, то ми можемо очікувати рішення спостережної ради чи надзірної ради з Board Міжнародного валютного фонду. Я думаю, що ми це зробимо всіми зусиллями, як найскорше з Верховною Радою. Далі слово взяв міністр енергетики Володимир Демчишин і повідомив, що в бюджеті 2016 року передбачена ціна газу близько 210 доларів за 1000 кубометрів і згадав здобутки свого міністерства. По газу історію з реверсом ви всі прекрасно знаєте. Він реверс дав можливість спокійно вести переговори з газовим гігантом, який постійно на нас в політичних цілях діяв, в своїх інтересах, і торгуватись по ціні. Тобто в тих умовах, коли вже ніхто не вірив, все-таки нам вдалося виторгувати в них 20 доларів зменшення ціни. І на тому в мене все. Головні меседжі Яценюка на засіданні уряду. Дивіться вже о 22:00. Віто. Борисе, дякую тобі. Це був Борис Сачалко і заяви урядовців.